Вітаю всіх українців та друзів України. За добу 27 квітня ворог намагався зайняти населені пункти Таврійське та Нова Заря, але його наступ було відбито. Ворог намагався просунутися в бік Миколаївщини в районі селища Таврійське і Нова Заря, але успіху не мав, зазнав суттєвих втрат і ретирувався. ЗСУ завдавали вогневого ураження окупантам, вони зазнали втрат у живій силі та техніці. Завдяки ефективним діям наших підрозділів по позиціях ворога нанесено 13 влучних ударів. Втрати противника склали 21 рашист та одна знищена ББМ, 5 одиниць інженерної та розмінувальної техніки, покинутих ворожим недовійськом, стали трофейним здобутком і служитимуть Збройним силам України. Міст біля Затоки, який атакували вчора, знову було обстріляно. На Одещині по ураженому вчора мосту нанесено повторний ракетний удар. Експлуатація мосту зупинена. В Херсоні проукраїнський мітинг, який анонсували на сьогодні, розпочався, але його було розігнано росіянами світлошумовими гранатами та сльозогінним газом. Наразі відомо про 4 постраждалих. В Каховці окупанти демонтують тризуб, який встановлений на в'їзді у місто. Повідомляється також про демонтаж будь-якої української державної символіки на окупованих територіях. Певно, це і є денацифікація – знищення всього українського. А вночі у російських Білгороді та Курську знову горіли та вибухали склади з боєприпасами. Курск. Третій час ночі. Чого-то бахнуло. Ударна волна лупанула. Сигналізації посрабатували. Наверное, прилетіла ракетка таки. Схоже, пожари та вибухи на російських нафтобазах та складах боєприпасів стають доброю традицією. Народний депутат Артем Чорноморов звернувся до очільників міста та області з питаннями щодо причин відсутності води у Миколаєві та шляхів вирішення цієї проблеми. Шановні наші очільники області та міста, від імені всього Миколаєва хотів би все ж таки дізнатися, в чому ж основна причина і які варіанти вирішення проблеми по водопостачанню міста. За моєю інформацією, проблема зовсім в іншому, і вона набагато глибше стоїть, ніж її народові показують наші, так би мовити, лідери, очільники, як і області, так і міста Миколаєва. Тому ви або скажіть правду людям, або ми хотіли би побачити чіткий план вирішення, поступовий план, як ви будете вирішувати проблему з водопостачанням. Як на мене, досить дивне звернення. І Кім і Сінкевич неодноразово вже казали, що трубу водогону Дніпро-Миколаїв зруйнували росіяни. І вони ж не дають можливості їй відремонтувати. А навіть якщо і вдасться це зробити, то вони так само легко можуть їй цю трубу зруйнувати у будь-якому іншому місці. Вода там, де треба починити, вона зараз знаходиться прямо на лінії, на передньому, там, в сірій зоні, да? Тобто от в цих 3-4 кілометрах між нашими і орками. Ну, в принципі, з ними договарюсь, не договарюсь, до лінії огня неможливо там туди виїхати, чинити, там постійні бої йдуть. Второе, навіть якщо ми зробимо, там, відб'ємо їх, там, зробимо, орки в будь-який момент можуть в іншому місці взорвати цю трубу. Тобто, в принципі, не розраховуйте, що повезет, буде вода в кранах. Не повезет, буде вода в баклажках. Тому всі працюють над альтернативою. В любом случае, мы параллельно сегодня занимаемся подготовкой нового решения, а именно забором подземных вод и передачей их на очистку, для того, чтобы люди могли получать питьевую воду, вне зависимости от того трубопровода, который может быть поврежден и отремонтирован в ближайшее время, а потом поврежден заново. На американській військовій базі «Раймштайн» у Німеччині відбулася конференція 40 міністрів оборони зі всього світу. Основна тема – як максимально ефективно озброїти Україну, аби вона змогла завдати Росії нищівної військової поразки. Учасники конференції домовились постачати зброю Україні та про іншу допомогу на постійній основі стільки, скільки буде треба. But we don't have any time to waste.
Ми не можемо гаяти часу. Сьогоднішній брифінг чітко показав, чому наступні тижні будуть настільки критично важливими для України. Тож ми маємо рухатися зі швидкістю війни. Я знаю, що усі лідери сьогодні залишають цю зустріч налаштовані як ніколи підтримати Україну у її боротьбі проти російської агресії і звірств. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся надалі і такими. За цим кланяюсь. Побачимось.